Salut à tous et à toutes. Cette semaine de solidarité avec l'Ukraine s'achève par un entretien qu'a mené Daria, qui était membre de la délégation qui s'est rendue avec nous à Lviv, avec trois militantes féministes, Yana, Anastasia et Xenia, qui sont membres d'associations et de collectifs qui défendent le droit des femmes dans la situation actuelle, qui est cette période de guerre, mais plus généralement qui défendent ce droit au quotidien. Et vous allez le voir dans ce film, elles interpellent aussi le mouvement féministe à l'échelle internationale. Donc n'hésitez pas, une fois encore, à relayer cette vidéo autour de vous. Стерлінг – це громадська організація, яка утворилася в 2014 році. Тоді вона утворилася як ініціатива, в 2016-му стала зареєстрованою організацією офіційно. Так, наприклад, ми проводили акції до 8 березня, організовували їх у Львові. Ми проводили акції на 16 днів проти гендерно зумовленого насильства «Поверни собі ніч», це вечірні акції. Ми проводили події для спільноти, для поширення фемінізму і займалися просвітницькою роботою з підлітками. Талія з ініціативи «Білки», яка організувалась у Харкові 2,5 роки тому, але достатньо довгий час в складі цієї ініціативи було всього 2 людини, і тільки минулого літа в нас з'явилося більше людей. На даний момент нас 6, тобто все одно це невеличка група, і ми не зареєстровані, тобто ми не зові, тому що для нас це саме якось політично важливо, тому що всі з нас себе позиціонують достатньо крайньо ліво. Основні, напевно, два основні напрямки нашої діяльності – це була просвітницька діяльність більше, яка відбувалася в просторах інтернету, а також це вулична діяльність, вуличні акції. І, напевно, найбільше ми завжди були залучені під час 16 активних днів проти гендерно змовленого насильства. Ми завжди мали великі проекти, медіапроекти, а також вуличні акції останні, власне, 3 роки. На сході України, але зараз ми базуємося у Львові, тому що всі ми перемістилися сюди, окрім однієї, де наша чонькині. І також, одна чонькиня наша спочатку була в територіальній обороні, і далі зараз вона в якомусь підрозділі вже саме Збройних сил. Фемінізм в Україні, в моїй, принаймні, бульбашці, я ще доволі поширений, є дуже... Дуже багато різних організацій, від радикальних феміністок, які сповідують якісь такі соціалістські, трансфобні погляди, до ліберальних феміністок і до депутаток-феміністок, відкритих депутаток-феміністок. Є також так звані жіночі організації, які ніби як виступають за гендерну рівність, але трошечки бояться слова фемінізм, і вони так дуже лагідно просувають цю повістку гендерної рівності. Можливо, я додала, що часом навіть є те, що може звучати дивно, але й такий деяку міру правий фемінізм, тобто такий націоналістичний фемінізм, і він в Україні, очевидно, має таку свою особливість пошуку поєднання фемінізму і своєї якоїсь національної ідентичності, як у українки, як відстоювання національних свобід і таких всяких речей, поєднання з фемінізмом. Постколоніальні політики. Там. Ну, єдине, що зараз у мене в голові і загалом з цим питанням пов'язано, це те, що, на жаль, як мені здається, в нас є, це достатньо численна спільнота, власне, трансфобного фемінізму. І, мені здається, що це дуже проблематично, на жаль. Але мені здається, що в Україні це не те, що прям дуже поширено, але все одно серед феміністок достатньо багато саме себе відносять до цього радикального трансфобного фемінізму. І акція до 8 березня проходить майже у всіх великих містах України, і в Харкові, і в Львові, і в Києві, і в Запоріжжі, здається, було цього року, так? У багатьох великих містах України. Не у всіх, але у багатьох. Наступний напрямок – це напрямок гуманітарний. Ми надаємо в кооперації з людьми, які займаються розподіленням гуманітарної допомоги в Україні. Ми надаємо гуманітарну допомогу літнім жінкам у Львові. Власне, наприклад, це коробки з цією гуманітарною допомогою. Вони скоро відправляться до літніх жінок, які потребують буквально їжі і таких різних речей першої необхідності зараз. Але ми розуміємо, що будь-яка війна – це
криза. І літні жінки, вони є тою групою людей, які будуть підвержені цій кризі в першу чергу, тому що у них маленькі пенсії, і зазвичай у жінок пенсії менші, ніж у чоловіків, тому що у них менше трудового стажу, або вони працювали на роботах з меншою зарплатою, або були в декреті. І тільки стається якась така криза, продукти дорожчають, а пенсії зазвичай не підвищуються, і дійсно є менший доступ до продуктів, просто харчування. Так само ми маємо ситуацію, що приїхало дуже багато людей, тут формується приватна гуманітарна допомога, тобто люди купляють в супермаркетах їжу і відправляють на схід, і в інші міста відбуваються активні бойові дії. Наступний напрямок – це child care, допомога в роботі з дітьми. У нас є волонтерка, здається, теж з Білкіс, Маленька з Білкіс. Вона приїхала раніше за Яну і долучилася до нас. І от вона є кваліфікованою в догляді за дітьми, здається, педагогічна освіта. Мені здається, вона педагогічна освіта, і вона надає послугу безкоштовної няні для дітей-жінок, які приїхали в Білкіс з Кубіною. Наша ідея, власне, теж в тому, це була ініціатива Іванки безпосередньо, і ідея в тому, що зараз є проблеми з дитячими садками, зі школами, і, відповідно, жінки майже весь свій час мають проводити разом з дитиною, але часом їм потрібно там піти оформити документи, зробити які там шукати роботу, ходити на цю роботу або просто відпочити. І, відповідно, Іванка допомагає їм з цим. Як я сказала, до війни ми говорили на цих групах про секс на різні теми, а після війни цей формат трохи не відбувався, бо нам здавалося, що це не на часі, і, власне, на перші кілька зустрічей ми збиралися, аби обговорити власні страхи, пов'язані з зґвалтуваннями і інформацією про них, і почала згадувати з ними. Нам здається, що дуже важливо якось рефлексувати і проговорювати цей досвід, хоч це не в публічному просторі, просто для того, аби перше, мати його витомим, по-друге, розуміти, що ти не сама з цією проблемою чи з цими страхами. Феміністична майстерня, то варто сказати, що теж підтримує і просуває, в тому числі на західні медіа, ідею про те, що Україну треба озброювати. І поєднується це, по-перше, в тому сенсі, що в армії є жінки. Я на сьогодні згадувала, що в Україні найбільша кількість жінок в армії. 15%, здається, Ага, це теж феміністичне питання, тому що це жінки, які добровільно туди пішли, і є питання того, що можна не підтримувати війну, але є конкретні жінки, яким треба випадки, яким треба екстрена контрацепція чи якісь засоби самозахисту. І є трохи ширше політичне питання, того, що Україна – це постколоніальна країна, а мову і культуру якої постійно намагалися перепривласнити чи переписати усі. І навіть пацифістки і антимілітаристки розуміють, що тут не буде миру ні в Україні, ні в Європі, якщо Україна не переможе в цій війні. Ми знаємо, що зараз на окупованих територіях росіян окупація вбивають активісток, журналісток, вишукують і погрожують їм. Ми знаємо, що сателіти Росії, такі як Казахстан, наприклад, чи Білорусь, про які сьогодні згадувала, які дублюють російське законодавство, також мають супергомофобну, супертріархальну, суперросійську і лгбійську. І, можливо, європейським феміністкам може здаватися, що це війна, де одні чоловіки вбивають інших чоловіків, але насправді це війна цінностей, і це війна, в якій українські жінки, в тому числі, намагаються вибороти своє право далі продовжувати займатися феміністом в Україні, займатися ЛГБТ-просвіткою України. Тобто ми зараз в позиції самозахисту, і якщо цей самозахист не буде успішним, то ніяких жінок вже не буде сенсу захищати на території України. Я хотіла би сказати, що дуже легко бути пацифістом чи пацифісткою, коли в твоїй країні або якщо в твоєму місті не йде війна. А, наприклад, мені хочеться сказати про цю матварюшку, яка з нашої ініціативи, і вона є моєю близькою подругою, і вона зараз, власне, вона в перший же день війни пішла, повномасштабної війни, пішла в територіальну оборону, але що цікаво, для неї війна почала ще в 2014-му. Тому що, можливо, теж для якоїсь частини європейського суспільства
буде типу не дуже якоюсь новиною, що війна у нас йде з 2014 року, і вона саме з Луганської області, її територія була весь цей час під контролем України, але ще в 2014-му вона якби чула всі ці вибухи і взагалі всю цю військову. Мені, наприклад, дуже зрозуміло, чому людина, наприклад, в неї було дуже легко зробити це рішення, піти захищати свій будинок, тому що якби вона вдруге стикнулася з такою ситуацією, і в нашій країні дуже багато людей, які вже вдруге мають переміщатися, чи вдруге вони мають лишати взагалі все, що в них є. Та й більше того, мені здається, що саме в такій ситуації, яку ми маємо зараз, де величезна імперія, яка починаючи просто з початку свого існування, постійно вторгається в країни своїх ближніх сусідів, а це величезна країна, яка просто знищила дуже багато людей і країн. І Україна, своя маленька якась національна країна, коли йде риторика про пацифізм, це фактично підтримка цього агресора, якби, якщо ми вже говоримо про фемінізм, ми говорили про те, що ми не маємо підтримувати жінок, якщо вони, наприклад, даються до самооборони фізичної, якщо їх там якось теж фізично або сексуально притискають. Ну, найкраще було б, інші феміністки розуміли, що Україні треба озброєння і просували цю думку натомість цих дуже дивних пацифістських закликів. Солідаризація, так. Те, що говорить Ксенія, мабуть, це солідаризація взагалі за різними напрямками, прагнення зрозуміти взагалі наш контекст. Mm-hmm. І те, не тільки те, яким він є зараз, а можливо глибше вивчити історію України, як це було раніше, що сталося, чому так відбувається, тому що я розумію, що для багатьох людей там, з заходу це просто якась там п'ятихвилинний репортаж по телевізору, це не є життя людей в такому широкому сенсі, як ми розуміємо, ми живучи тут. Мабуть, не забувати про доволі феміністичне правило нічого для нас і без нас. І в першу чергу, коли думати про допомогу, запитати про те, яка потрібна допомога Україні, українцям, українкам і людям. З внутрішніми проблемами, типу сексизму, мізогінії, яка була в Україні до війни, і яка буде після, можливо, більше. В принципі, чудово впорвали, справлялись самі. Я думаю, що ми зможемо продовжувати це робити після війни, і зараз найбільша проблема – це зовнішній ворог, зовнішній імперіалізм і російська пропаганда.